Вітаю вас на каналі Світ Казок Даніель Дефо Робінзон Крузо. Частина 9. Та вернімось до п'ятниці. Він був такий захоплений синівськими турботами, що я не зважився відірвати його від батька. Коли мені здалось, що він трохи отямився, я покликав його. Він прибіг до мене, підстрибуючи, з радісним сміхом, задоволений, щасливий. Я спитав його, чи дав він батькові хліба. П'ятниця похитав головою і, показавши на мене, мовив: Немає хліба, підлий пес нічого не залишив, сам усе з'їв. Тоді я вийняв із своєї торби все, що в мене було невеличкий хлібець, два-три грона винограду і дав п'ятниці для його батька. А самому п'ятниці я запропонував підживитись рештками рому, але він і ром поніс старому. Не встиг він знову війти в човен, як побіг стрімголов кудись, немов за ним гналась нечиста сила. Треба зауважити, що цей хлопець був надзвичайно пруткий на ноги, і перше, ніж я встиг опам'ятатись, він зник з моїх очей. Я кричав йому, щоб він спинився. Та де там? Через чверть години він повернувся, але вже не так хутко. Коли п'ятниця підійшов ближче, я побачив, що він щось несе це був глечик з прісною водою, яку він приніс для батька. Він бігав для цього додому, до нашого замку, і взяв там ще дві хлібини. Хліб він віддав мені, а воду поніс старому, щоправда, дозволивши й мені ковтнути кілька разів, бо мені теж дуже хотілося пити. Вода підбадьорила старого краще, ніж ром, і, як виявилось, він умирав від спраги. Коли він напився, я покликав п'ятницю і спитав, чи не залишилось у глечику води. П'ятниця відповів залишилось, і я звелів дати напитись і іспанцеві, що потребував цього не менше, ніж батько п'ятниці. Я передав іспанцеві також одну хлібину з тих, що приніс п'ятниця. Бідолашний іспанець був дуже кволий. Зовсім знесилений, приліг він на моріжок під деревом. Його кати так міцно зв'язали йому руки і ноги, що вони в нього попухли. Коли він вгамував спрагу свіжою водою і поїв хліба, я підійшов до нього і дав йому жменю винограду. Він підвів голову і глянув на мене з безмежною вдячністю. Незважаючи на відвагу, тільки що виявлену ним у сутичці. Іспанець був такий виснажений, що не міг стояти на ногах, хоч як він намагався. Я порадив йому не силкуватись марно і наказав п'ятниці розтерти йому ноги ромом, як він зробив це своєму батькові. Я помітив, що славний хлопець щохвилини обертається глянути, чи сидить його батько на тому місці, де він його залишив, аж ось, обернувшись, він побачив, що старий зник. П'ятниця вмить схопився і, не кажучи ні слова, кинувся до човна так швидко, що не видно було, як його ноги торкались землі. Підбігши і побачивши, що його батько просто приліг трохи відпочити, він зараз же вернувся до нас. Тоді я сказав іспанцеві, що мій слуга допоможе йому підвестись і доведе до човна, на якому ми перевеземо його до нашого житла, а там уже подбаємо про нього. П'ятниця був міцний хлопець. Недовго, думаючи, він узяв його собі на спину й поніс. Дійшовши до човна, він дуже обережно посадив іспанця спершу на борт, ногами всередину човна, а тоді поклав його біля свого батька. Потім вернувся на берег, зіпхнув човен у воду, знову вскочив у нього і почав гребти. Незважаючи на сильний вітер так швидко, що я берегом не міг за ним угнатись. П'ятниця щасливо привів човен у нашу гавань і, залишивши там обох урятованих, побіг до другого човна. Він пояснив мені це на бігу, зустрівши мене на півдорозі, і помчав далі. Жоден кінь, мабуть, не наздогнав би цього хлопця. Так швидко він бігав. Не встиг я дійти до бухточки. Як він уже з'явився туди з другим човном. Вискочивши на берег, він почав допомагати старому та іспанцеві висісти з човна, але ні один, ні другий не мали сили рухатись. Бітолашний п'ятниця зовсім розгубився, не знаючи, що з ними робити. Але я придумав, як вийти з цієї скрути. Я сказав п'ятниці, щоб він поки щоб посадив наших гостей на березі. І влаштував їх там якнайзручніше, а сам я похапцям зробив ноші, на яких ми з п'ятницею й донесли хворих до зовнішньої стіни нашої фортеці. Тут ми знову потрапили в безвихідь, не знаючи, що робити далі. Перетягти двох дорослих людей через високу огорожу було нам не під силу, а ламати огорожу я ні за що не хотів. Мені довелося знову звернутися до своєї винахідливості, і ми нарешті таки обминули цю перешкоду. Ми з п'ятницею взялись до роботи, і години за дві, за зовнішньою огорожею між нею та ліском, у нас стояв чудовий парусиновий намет, накритий зверху гіллям від сонця та дощу. В Цьому наметі ми влаштували дві постелі з того, що було в мене на похваті, тобто з рисової соломи. Та з чотирьох ковдр по дві на кожного, одна замість простирадла, а друга щоб укриватись. Мій острів був тепер заселений, і я вважав, що маю багато підданців. Часто я не міг утриматись від посмішки на думку про те, наскільки я схожий на короля. По перше, весь острів був моєю невід'ємною власністю, і отже. Мені належало безумовне право панування. По-друге, мій народ був весь під моєю владою. Я був необмеженим володарем і законодавцем. Усі мої підданці завдячували мені своїм життям, і кожен із них був готовий, коли б це було потрібно, померти за мене. Знаменно також, що всі троє були різної віри. П'ятниця був протестант, його батько. Язичник і людожер, а іспанець католик. Я допускав у своїх володіннях цілковиту свободу совісти, але це між іншим. Коли ми влаштували житло для наших гостей і поклали їх відпочивати, треба було подумати, чим їх нагодувати. Я зараз же послав п'ятницю до нашої лісової загінки, доручивши привести козеня однолітка. Ми зарізали його, відокремили задню частину і порубали її на дрібні шматки, половина яких пішла на бульйон, а половина на печеню. Куховарив п'ятниця. Він заправив бульйон ячменем та рисом, і, запевняю вас, вийшла чудова поживна страва. Готувався обід коло ліска за зовнішньою огорожею, бо я ніколи не розкладав вогню всередині фортеці. Стіл був накритий у новому наметі. Я обідав разом зі своїми гостями і весь час старався розважати та підбадьорювати їх. П'ятниця був мені затовмача, не тільки коли я розмовляв з його батьком, а навіть зі спанцем, бо той досить пристойно говорив мовою дикунів. Коли ми пообідали, вірніше повечеряли. Я наказав п'ятниці взяти човен і поїхати по нашій рушниці. Через поспіх ми їх покинули на полі бою. Другого дня я послав його поховати убитих, щоб не було смороду, що неодмінно пішов би від них у таку спеку. Я звелів йому також позакопувати жахливі рештки кривавого бенкету, яких залишилось дуже багато, бо й думати не міг, щоб закопати їх самому. Мене занудило б від одного погляду на них. П'ятниця сумлінно виконав усе, що я йому наказав, і постарався знищити всі сліди від відінь дикунів. Коли я згодом прийшов на місце побоїща, то не міг відразу впізнати його. Тільки по деревах, що росли тут біля самого берега, я переконався, що бенкет дикунів відбувся саме тут. Невдовзі я почав потроху розмовляти з моїми новими підданцями. Насамперед, я наказав п'ятниці спитати свого батька, що він гадає про втечу чотирьох дикунів, і чи не боїться він, що вони можуть вернутись на острів з цілою юрбою своїх одноплемінників, яких нам не під силу буде подолати. Старий індіанець відповів, що, на його думку, втікачі ніяк не могли вигребти в таку бурю, яка лютувала тієї ночі, що вони напевне всі потонули. А коли урятувалися яким чудом, то їх віднесло на південь і прибило до землі ворожого племені, де вони однаково загинуть від рук своїх ворогів. Що вони робили б, якби щасливо добрались додому, він не знав, але, на його думку, вони були такі перелякані нашим несподіваним нападом, гуркотом та вогнем пострілів, що, напевно, розповіли своїм Ніби їхні товариші загинули не від людських рук, а від грому та блискавки, і ніби п'ятниця та я були не двоє озброєних людей, двоє розгніваних духів, посланих з неба, щоб знищити їх. Він, мовляв, сам чув, як вони говорили про це один одному, вони уявляли собі, що простий смертний міг вивергати полум'я, говорити громом. І вбивати на далекій відстані, навіть не замахнувшись рукою, як це було в тому випадку. Старий мав рацію. Згодом я дізнався, що відтоді до більше ніколи не висідали на моєму острові. Очевидно, четверо втікачів, яких ми вважали за загиблих, щасливо повернулись додому, і своїми оповіданнями так перелякали одноплемінників, що у тих склалось уявлення, ніби кожного, хто ступить на зачарований острів. Спалить небесний вогонь. Але тоді я цього не знав, і тому ніколи не міг позбутися тривоги, хвилини чекаючи нападу дикунів. І я і моя маленька армія повсякчасно були готові до бою. Нас було тепер четверо, і якби до нас з'явилась навіть сотня дикунів, ми сміливо стали б до бою з ними, хоч би й у чистому полі. Пересвідчившись, однак, що дикуни не з'являються, я помало почав забувати свої страхи і все частіше вертався думками до своєї давньої мрії поїхати на материк. Тим більше, що, як запевняв батько п'ятниці, я, як їхній благодійник, міг сподіватись на гостинну зустріч у його одноплемінників. Проте, після однієї серйозної розмови з іспанцем, я почав вагатись, чи варто здійснювати мій план. Із цієї розмови я дізнався, що хоч дикуни справді прийняли до себе 17 іспанців та португальців і не кривдили їх, але всі ці європейці терплять великі злидні, а іноді навіть змушені голодувати. Відповідаючи на мої запитання про подробиці нещастя, яка спіткало їхній корабель, мій гість сказав, що корабель їхній був іспанський, і йшов із Ріо до Лаплати до Гавани, де мав залишити свій вантаж. Переважно хутра та срібло, і набрати європейських товарів. Він розповів також, що дорогою вони підібрали п'ятьох португальських матросів з іншого потерпілого корабля, що п'ятеро людей з їхньої команди потонули відразу ж після аварії, а решта, зазнавши протягом кількох днів незлічених небезпек та пригод, майже вмираючи від голоду, причалили до берега людожерів, де щохвилини чекали страшної смерти від дикунів. Він сказав мені, що вони мали з собою вогнепальну зброю, але не могли користуватись нею, бо не мали ні пороху, ні куль. Порох, який вони взяли з собою в шлюпку, майже весь промок у дорозі, а решту вони швидко витратили, добуваючи собі їжу полюванням. Я спитав іспанця, яка, на його думку, доля чекала їх у країні дикунів, і висловив подив, що вони ніколи не робили спроби втекти звідти. Він відповів, що вони не раз радилися з цього приводу, але всі ці наради закінчувалися сльозами та відчаєм, бо у них не було ні судна, ні інструментів, щоб збудувати його, ні харчів. Тоді я спитав, як би вони поставились до моєї пропозиції втекти і для цього зібратися тут, на моєму острові. Я відверто признався, що найбільше боюся зради і нароги над собою. Якщо я віддамся в їхні руки, адже вдячність не належить до числа природжених людських чеснот, і в своїх вчинках люди керуються настільки взятими на себе обов'язками, скільки користю. Було б дуже прикро, сказав я, визволити людей із лиха лише для того, щоб стати їхнім бранцем у новій Іспанії, звідки ще жоден англієць не вийшов живим. Байдуже. Потрапив він туди випадково чи з лихої долі. Нехай краще мене з'їдять дикуни, ніж я потраплю в безжальні попівські пазурі і стану перед судом Інквізиції. Якби сюди прибули додав я всі його товариші, то з такою кількістю робочих рук нам дуже легко було б збудувати судно, і на ньому всі ми могли б добратися до Бразилії на південь звідси або ж. До островів чи іспанських володінь на північ. Але певна річ, коли за моє добро мені відплатять злом, коли вони обернуть проти мене зброю, яку я сам вкладу в їхні руки, коли вони позбавлять мене волі і відвезуть до своїх одноплемінників, то я опинюсь в іще гіршому стані, ніж тепер. Іспанець палкою щиро відповів, що його товариші страшенно бідують. І добре усвідомлюють усю безнадійність свого становища, він не пропускав і думки, щоб вони могли повестись підступно з людиною, яка прийде їм на допомогу, і сказав, що коли я хочу, він поїде до них зі старим індіанцем, передасть їм мою пропозицію і привезе відповідь. Якщо вони пристануть на мої умови, він зобов'яже їх урочистою присягою безсуперечно коритись мені. Як командирові і капітану. Він, мовляв, примусить їх заприсягтись над святими дарами і євангелієм на вірність мені і на готовність піти за мною в ту християнську землю, яку я призначу. На доказ цього він обіцяв узяти від них власноручно підписане зобов'язання і привезти його мені. Потім він сказав, що хоче заприсягтись сам, що не покине мене поки живий. Або поки я сам не прожену його, а якщо його співвітчизники спробують порушити дану мені присягу, він стане на мій бік і битиметься за мене до останньої краплі крови. А втім, він не припускав можливості зради з боку своїх земляків. Усі вони, за його словами, були чесні, благородні люди. До того ж вони дуже бідували, не мали ні їжі, ні одягу. Були цілком під владою дикунів, без будь-якої надії повернутись на батьківщину. Одно слово, іспанець не сумнівався, що, опинившись на волі, вони будуть ладні накласти за мене головою. Після цих палких запевнень я вирішив спробувати врятувати його співвітчизників, а для переговорів послати до них батька п'ятниці та іспанця. Та коли все було вже готове для відплиття. Сам іспанець завів мову про те, що нам не слід дуже поспішати із здійсненням нашого плану. Міркування, які він висунув, були такі розумні і звучали так щиро, що я не міг не погодитися з ним. За порадою іспанця я вирішив відкласти визволення його товаришів принаймні на півроку. Справа полягала ось у чому. Іспанець прожив у нас уже з місяць, і за цей час встиг придивитись, як я працюю і як з Божою допомогою дістаю все потрібне. Він добре знав, скільки у нас є в запасі рису та ячменю. Хоч для мене цього запасу було більше, ніж досить, але тепер, коли нас стало четверо, доводилось витрачати його з великою ощадністю. Ще скрутніше нам доведеться. Коли приїде решта чотирнадцять його земляків, які залишилися живими. До того ж нам треба було наготувати досить харчів для подорожі, коли ми збудуємо корабель, щоб вирушити до однієї з християнських колоній Америки. Через те, сказав іспанець, на його думку, обачніше буду дозволити йому та п'ятниці з батьком скопати нову ділянку землі. І посіяти все зерно, яке я можу виділити для посіву. Далі нам треба буде дочекатись урожаю, щоб вистачило хліба на всіх його земляків, які приїдуть сюди. А коли вони приїдуть раніше, то їм здасться тут гірше, ніж там, і через нестатки почнуться чвари. Згадайте синів Ізраїля, сказав він. Спочатку вони раділи, що скинули з себе єгипетське ярмо. А потім, коли їм у пустелі не вистачило хліба, почали нарікати на Бога, що визволив їх. Іспанцева обачність, а також його слушні поради дуже сподобались мені, я також радів з того, що він такий відданий мені. Його порада, повторюю, була така добра, що я без вагань прийняв її. Не відкладаючи справи надалі, ми вчотирьох узялись копати нову ниву. Робота посувалась досить добре, беручи до уваги, що у нас було лише дерев'яне знаряддя. Через місяць, коли настав час сіяти, у нас була величезна ділянка обробленої землі, на якій ми посіяли 22 бушелі ячменю і 16 мір рису, тобто все, що я міг виділити для сілби. Для їжі ми, звичайно, залишили собі скільки треба на 6 місяців. Починаючи з того часу, як стали копати, а не з дня посіву, бо в цих краях від засіву до жнив минає близько шести місяців. Тепер нас було стільки, що дикуни могли бути нам страшними тільки в тому разі, якби вони наскочили дуже численним загоном. Ми не боялись дикунів і вільно ходили по всьому острову. Всі ми були захоплені однією надією. Незабаром вирватися звідси, і кожен із нас, принаймні можу сказати це про себе, думав тільки про те, як здійснити цю надію. Блукаючи по острову, я позначив кілька дерев для будування корабля і доручив п'ятниці та його батькові зрубати їх, а іспанця поставив доглядати й керувати їхньою роботою. Я показав їм дошки мого виробу який я з такою неймовірною витратою сил витисав із великих дерев і запропонував, щоб вони зробили такі самі. Вони натисали їх щось із дюжину це були міцні дубові дошки на 35 футів завдовжки, 2 фути завширшки, і від 2 до 4 дюймів завтовшки. Можете собі уявити, скільки важкої праці пішло на цю роботу. Одночасно я старався по змозі збільшити свою отару. Для цього п'ятниця ходив ловити диких козенят щодня, а ми з іспанцем через день по черзі. Самко ми, звичайно, вбивали, а козенят ловили і пускали в отару. Таким чином, наша отара збільшилась приблизно на 20 голів. Крім того, нам треба було поклопотатися ще про заготівлю винограду, бо він уже достигав. Ми зібрали і насушили його дуже багато. Думаю, що якби ми були в аліканте, де роблять родзинки, ми могли б наповнити ними 60, а то й 80 бочок. Як і хліб, родзинки були нашою головною їжею, і ми дуже любили їх, бо вони надзвичайно смачні та поживні. Надійшла пора жнив. урожай був хороший. Правда, не з найбільших, які я збирав на острові, але все-таки достатній, щоб здійснити наші наміри. З 22 бушелів посіяного ячменю ми зібрали 220, такий вже приблизно був і урожай рису. Цього вистачило б, щоб прохарчувати до нового врожаю всю нашу колонію, рахуючи і 16 нових її членів. І з таким запасом харчів ми могли сміливо пуститись у плавання і добратися до якої небудь з країн Америки. Зібравши і склавши наш запас хліба, ми почали плести величезні коші для зберігання зерна. Виявилось, що іспанець, великий майстер у цій справі. Він часто дорікав мені за те, що я не зробив собі тину для захисту, але я не вбачав у ньому ніякої потреби. Коли таким чином харч для гостей був заготовлений, я дозволив іспанцеві виїхати по них, давши йому найточніші вказівки. Я суворо наказав йому не привозити нікого, хто не заприсягнеться в присутності старого індіанця, не тільки не робити нічого лихого тому, кого зустріне на острові, людині, яка побажала визволити його та його співвітчизників із самого людинолюбства». А й захищати її проти таких спроб і в усьому коритись їй. Все це мало бути викладено на папері і скріплено власноручними підписами тих, хто погодиться на мої умови. Але, кажучи про писаний договір, ми зі іспанцем зовсім забули, що в його товаришів не було ні паперу, ні пер, ні чорнила. З такими інструкціями мій гість і старий індіанець. Батько п'ятниці вирушили в путь тим самим човном, що й приїхали. Тобто тим, яким їх, як полонених, приречених на з'їдення, привезли на мій острів дикуни. Я дав їм по мушкету, пороху та куль приблизно на вісім зарядів, і наказав витрачати їх якнайощадніше, тобто стріляти лише в крайніх випадках. З якою радістю я спорядив їх у дорогу. Більше ніж за 27 років мого ув'язнення це була моя перша серйозна спроба повернути собі волю. Я дав своїм посланцям запас хліба та родзинок, достатній для них на багато днів, а для решти іспанців на тиждень. Ми умовилися, що, вертаючись, вони подадуть мені сигнал, щоб я здалеку міг упізнати їхній човен. Потім я побажав їм щасливої дороги. І вони відпливли. Вийшли вони при свіжому вітрі під повним місяцем, за моїм підрахунком десь у жовтні, бо, загубивши точний лік дням і тижням, я не міг уже його поновити і не був навіть певен, чи правильно зазначив роки в своєму календарі, хоча, перевіривши його згодом, переконався, що в роках я не помилився. Вже з тиждень я чекав своїх мандрівників, коли зі мною трапилась чудна і несподівана пригода, про яку ви зараз почуєте. Одного ранку, коли я ще міцно спав у своєму притулку, до мене вбіг п'ятниця, голосно гукаючи Господарю, господарю, вони підходять, підходять. Я миттю схопився на ноги, похапцем одягся. Переліз через огорожу і, не думаючи про небезпеку, вибіг у гайок, який, до речі, сказати, так розрісся на той час, що його правильніше було б назвати лісом. Повторюю не думаючи про небезпеку, я, всупереч своєму звичаю, не взяв з собою ніякої зброї і дуже здивувався, коли, глянувши на море, побачив миль за п'ять від берега човен з трикутним вітрилом. Під сприятливим вітром він швидко наближався до острова, ідучи не від материка, а з південного боку острова. Я покликав п'ятницю і наказав йому сховатись у гаю, бо наближались не ті, кого ми чекали, і ми не знали, чи це вороги, а чи друзі. Потім я повернувся додому по підзорну трубу, приставивши драбину, я виліз на горбок, як завжди це робив, коли хотів, залишаючись непоміченим, роздивитись околиці. Ледве я піднявся на горбок, як зараз вже побачив корабель, що стояв на якорі біля південно східного краю острова, миль за вісім від мого житла і не більше, ніж за п'ять миль від берега. Корабель був безперечно англійський, та й човен, як я міг тепер розпізнати, був англійський баркас. Не можу висловити, як це відкриття збентежило мене, радість, яку я почув, бачачи англійський корабель, радість близької зустрічі з моїми земляками і виходить друзями, була така велика, що описати її неможливо. Разом з тим якесь таємне передчуття, якого я нічим не міг пояснити, застерігало мене проти них. Передусім, мені здавалось дивним, що англійський купецький корабель зайшов у ці місця, що, як мені було відомо, лежали осторонь від усіх морських шляхів англійців. Я знав, що його не могла загнати сюди буря, бо останнім часом бур не було. Якщо це справді англійці, то напевне вони з'явились сюди не з добрими намірами, і мені краще було сидіти в засідці. Ніж потрапити до рук розбійників та вбивців. Ніколи не нехтуйте таємничим передчуттям, яке перестерігає вас про небезпеку, навіть тоді, коли вам здається, що немає ніяких підстав чекати її, що передчуття бувають у кожного з нас, не буде заперечувати жодна, хоч трохи спостережлива людина. Не можна сумніватися в тому, що такі перестороги внутрішнього голосу є виявами невидимого світу і доказом спілкування між душами. І коли таємний голос перестерігає нас про небезпеку, то чому не припустити, що Він іде від доброзичливої до нас сили, вищої чи нижчої та підлеглої, все одно? І що його нам дано для нашого ж блага. Випадок зі мною, про який ідеться, якнайкраще підтверджує слушність цього міркування. І якби я тоді не послухався таємного голосу, що застерігав мене, то неминуче загинув би, або в кожному разі потрапив би в іще більшу скруту, як ви незабаром пересвідчитесь. Невдовзі я побачив, що баркас наблизився до берега, ніби вибираючи місце, де краще причалити. На щастя, ті, що сиділи в ньому, не помітили бухточки, де я колись приставав з плотами, і причалили в іншому місці, приблизно за півмилі від неї. Кажу на щастя, бо якби вони причалили в тій бухточці, то опинилися б коло самісінького мого порога, вигнали б мене і вже напевне забрали б усе до чиста. Коли човен причалив, і люди вийшли на берег, я міг добре їх роздивитись це були, безперечно, англійці, принаймні більшість із них. Одного чи двох я правда прийняв за голландців, але помилився, як виявилось потім. Усіх було одинадцять, причому троє з них, очевидно, були полонені, бо не мали ніякої зброї. І, як мені здалось, були зв'язані. Я бачив, як четверо чи п'ятеро, що перші вистрибнули на берег, тягли їх із баркаса. Один із полонених несамовито жестикулював і благав про щось. Він, певно, був у страшному розпачі. Двоє інших теж говорили щось, здіймаючи руки до неба, проте поводились стриманіше. Я губився в здогадах, не знаючи. Чим пояснити те, що діялось, аж тут п'ятниця крикнув мені своєю каліченою англійською мовою. О, господарю, дивись, білі люди так само їсти полонені, як дикі люди. Звідки ти знаєш п'ятниця, що вони їх з'їдять? «А вже ж з'їдять, упевнено відповів він. Ні, ні, ти помиляєшся, п'ятниця, сказав я. Я боюсь, що вони вб'ють їх. Але можеш бути певен, що вони їх не їстимуть. Не розуміючи, що відбувається на березі, я стояв охоплений невимовним жахом щохвилини чекаючи смерти трьох полонених. Я бачив навіть, як один із негідників замахнувся великим тесаком чи кинджалом над головою своєї жертви. Кров захолонула в моїх жилах. Я був певен, що бідолаха зараз опаде мертвим. Цієї хвилини, я дуже жалкував, що зі мною не було ні мого іспанця, ні старого батька п'ятниці. Я помітив, що ні в кого з розбійників не було вогнепальної зброї. Добре було б підкрастись до них тепер і вистрілити в притул. але незабаром думки мої повернули на інше. Познущавшись так із полонених. Матроси порозбігались у різні боки, очевидно бажаючи оглянути місцевість. Я помітив, що троє бранців теж могли б піти куди завгодно, проте вони понуро посідали під деревом і замислились, охоплені, як видно, безмірним відчаєм. Це нагадало мені перші часи мого перебування на острові, як несамовито розглядався я навколо, як певен був своєї загибелі. Які жахи вважались мені, і як я просидів цілу ніч на дереві, боячись звірів. Я тієї ночі не знав нічого про допомогу проведіння, що бурею та припливом підігнало до берега корабель, який так довго годував і підтримував мене. Точно так і ці троє бідолах не знали, як близько від них допомога та визволення. І що саме в ту мить, коли вони вважали себе пропащими, а своє становище безнадійним, вони перебували вже майже в цілковитій безпеці. Так мало бачимо ми перед собою і так багато маємо підстав радісно покладатись на Великого Творця, що не покидає нас у недолі нашій, бо навіть у найгіршій скруті ми маємо за що дякувати йому. Іноді ми стоїмо ближче до свого визволення, ніж уявляємо собі, а то й приходимо до порятунку шляхами, які, здавалося б, ведуть до загибелі. Баркас підійшов до берега саме під час припливу, і, поки розбійники розмовляли з трьома полоненими та блукали по острову, щоб роздивитись, куди їх занесло. Почався відплив, і човен опинився на Мілкому. В Баркасі залишилось двоє. Що як я виявив згодом, трохи перебрали через край, і незабаром заснули. Коли один із них прокинувся і побачив, що човен стоїть на землі, він спробував зіпхнути його в воду, але не зміг. Тоді він став гукати решту. Всі позбігались на його крики й узялися допомагати йому, але піскуватий ґрунт був такий сипкий, а баркас такий важкий. Що всі їхні зусилля були марні. Тоді вони, як справжні моряки, а як відомо моряки, найлегковажніші люди в світі, покинули баркас і знову порозходились. Я чув, як один із них, направляючись у глиб острова, крикнув двом, що залишились у баркасі: Джек, Томе, та нащо ви з ним морочитесь? Спливе сам, як тільки почнеться приплив. Це було сказано англійською мовою, отож я остаточно переконався, що то мої земляки. Весь цей час я або виходив лише на свій дозорний пост на вершку горба, або сидів нишком у своєму замку, радіючи, що так добре укріпив його. Я знав, що до початку припливу залишалося не менше десяти годин і що до того часу вже смеркне, тоді я зможу непомітно підкрастись до моряків. Щоб постежити за ними і підслухати їхню розмову. Тим часом я почав готуватись до бою, але вже обачніше, ніж раніше, бо знав, що тепер матиму справу з небезпечнішим ворогом, ніж дикуни. п'ятниці, що зробився в мене чудовим стрільцем, я теж наказав озброїтись. Я віддав йому три мушкети, а собі взяв дві мисливські рушниці. У моїй волохатій куртці з козячих шкур, і в такій самій шапці, з тисаком на при боці, двома пістолями за поясом та двома рушницями за спиною я мав справді загрозливий вигляд. Як уже сказано, я вирішив нічого не розпочинати, поки не смеркне, але приблизно у другій годині, коли спека стала нестерпною, я помітив, що всі моряки розбрелись по лісу і, мабуть, позасинали. Що ж до трьох нещасних полонених, то їм було не до сну. Всі троє сиділи під величезним деревом, не далі як за чверть милі від мене, і, здавалось, мені були невидимі для решти. Тут я вирішив показатись їм і дізнатись про їхнє становище. Я зараз же пустився в путь у тільки що описаному вбранні, разом з п'ятницею, що йшов на чималій відстані від мене. Мій слуга був теж озброєний до зубів, як і я, але все ж менше скидався на страхітливий привид. Я підійшов до трьох полонених зовсім близько, і перш ніж вони встигли помітити мене, голосно спитав їх іспанською мовою: Хто ви, сеньори?» Вони здригнулись, почувши мій голос, але, здається, ще більше перелякались, побачивши мою чудернацьку постать. Ніхто з них не відповів ні слова, і мені здалось, що вони збираються тікати. Тоді я заговорив з ними англійською мовою «Джентльмени», – сказав я, налякайтесь, може, ви знайдете друга там, де ви найменше сподівались зустріти його. Значить, його нам посилає саме небо, врочисто відповів мені один із трьох, скидаючи передо мною капелюх, бо ми не можемо сподіватися допомоги від людини. Всяка допомога від Бога, сер, мовив я, отже, чи не будете ви ласкаві сказати чужій людині, як можна допомогти вам, бо ви, як видно, перебуваєте в дуже скрутному становищі. Я бачив, як ви висідали, бачив, як ви про щось благали негідників, що приїхали з вами, і як один із них замахнувся кинджалом, щоб убити вас? Бідулаха вмився сльозами і пробурмотів тремтячи всім тілом. Хто зі мною говорить, людина чи Бог, простий смертний чи ангел. Нехай вас не бентежить такі сумніви, сер, відповів я. Можете бути певні, що перед вами простий смертний. Вірте, що якби Бог послав вам на допомогу ангела, то він був би в кращому вбранні й інакше озброєний. Отже, прошу вас, відкиньте ваші страхи. Я людина, англієць, і хочу допомогти вам. Як бачите, нас лише двоє, я та мій слуга, але у нас є рушниці та заряди. Кажіть відверто, чи можемо ми бути вам корисні, що з вами сталося? Дуже довго розповідати вам усе, як було, відповів він. Наші лиходії близько. Але ось вам, сер, уся наша історія в коротких словах. Я капітан корабля, мій екіпаж збунтувався, ледве пощастило вмовити цих людей не вбивати мене. Нарешті вони погодились висадити мене на цей пустинний острів у купі з моїм помічником та одним пасажиром, яких ви бачите перед собою. Ми були певні, що загинемо, бо вважали цю землю за незаселену. Та й тепер ми ще не знаємо, що думати про нашу зустріч з вами. Де ці звірі, ваші вороги, спитав я. Он вони лежать під тим деревом, сер, і він показав обік лісу. У мене серце завмирає від страху, що вони вас побачать і почують, бо тоді вони всіх нас уб'ють. Чи є в них рушниці? спитав я. Тільки дві, відповів він, і одну з них кинуто в баркасі. Чудово, сказав я, покладіться тепер на мене, здається, вони міцно заснули, нам не важко всіх їх перебити, але, може, краще забрати їх у полон? На це капітан сказав, що серед цих людей є два запеклі негідники, і помилувати їх було б небезпечно. Але якщо позбутись цих двох, то решта він певен повернеться до своїх обов'язків. Я попросив показати мені цих двох. Він відповів, що не може впізнати їх на такій відстані, але що сам він виконає будь-який з моїх наказів. У такому разі, сказав я, відійдемо насамперед трохи далі, щоб не розбудити їх, і вирішимо вкупі, як нам діяти. Всі троє дуже охоче пішли слідом за мною, і незабаром дерева сховали нас від очей наших ворогів. Послухайте, сер, сказав я, коли я спробую врятувати вас, чи погодитесь ви на дві мої умови. Він не дав мені договорити, запевнивши, що й він сам, і його корабель, якщо пощастить відібрати його в розбійників, будуть повністю в моєму розпорядженні. А якщо не пощастить, то він дає слово, поки живий, бути мені відданим слугою, піти скрізь, куди б я його не послав. А при потребі померти за мене. Обидва його товариші обіцяли те саме. Якщо так, сказав я, то ось мої умови. По-перше, поки ви на моєму острові, ви не домагатиметесь влади, і якщо я дам вам зброю, ви на першу мою вимогу повернете її мені, не задумуючи лихе ні проти мене, ні проти моїх підданців на цьому острові. І коритиметесь усім моїм наказам. По друге, якщо нам пощастить заволодіти вашим кораблем, ви безкоштовно доставите на ньому в Англію мене і мого слугу. Капітан запевнив мене всіма присягами, які тільки може вигадати людська винахідливість і щирість, що виконає ці надзвичайно розумні вимоги, і крім того, повсякчасно і за всяких обставин вважатиме. Що завдячує мені своїм життям. Тоді берімося до діла, сказав я, ось вам три рушниці Порох та кулі. а тепер кажіть, з чого по вашому слід нам розпочинати. Капітан знову заходився дякувати мені з усією красномовністю, на яку був здатний, але заявив, що роль ватажка по праву належить мені. Тоді я сказав, що, на мою думку, треба діяти рішуче. Найкраще заскочити їх зненацька і дати по них залп, поки вони відпочивають. Тих, кого ми не вб'ємо на місці, і хто захоче здатись, ми помилуємо, а тим часом полишимо проведінню керувати нашими пострілами. На це він несміливо відказав, що йому не хотілося би проливати стільки крови, і, якщо можна, він волів би уникнути цього. Але два непоправні негідники. Призвідники бунту можуть наразити нас на небезпеку, якщо втечуть і повернуться на корабель, бо вони приведуть сюди весь екіпаж і переб'ють нас усіх. Значить, тим більше необхідно пристати на мою пропозицію, зауважив я, це єдиний спосіб урятуватися. Проте, помітивши, що капітан все таки вагається, я сказав, щоб він з товаришами діяв, як хоче. Поки ми розмовляли, матроси почали прокидатись, і я побачив, що двоє з них підвелись. Я спитав у капітана, чи це прозвідники бунту. Ні, відповів він, тоді нехай ідуть собі з миром, сказав я. Може, саме проведіння збудило їх, щоб дати їм змогу врятуватись. Але коли ви дасте втекти решті, то це вже буде ваша провина. Спонуканий цими словами капітан схопив мушкет, застромив за пояс пістоль і кинувся вперед у супроводі своїх товаришів, теж озброєних мушкетами. Один із матросів почув шум їхньої ходи, обернувся і, побачивши в їхніх руках зброю, зняв тривогу. Та було вже пізно. В той момент, як він скрикнув, пролунали два постріли помічника капітана та пасажира. А сам капітан розсудливо стримався, зберігаючи свій заряд. Стрільці не схибили. Одного матроса було вбито на повал, а другого важко поранено. Проте, поранений, схопився на ноги і почав кликати на поміч. Та до нього зараз же підбіг капітан і сказав, що вже пізно йому кликати на поміч. Краще, хай благає Бога, щоб він простив йому зраду. З цими словами капітан добив його. Вдаривши прикладом мушкета по голові, залишилися ще троє, з них один був поранений. Тут підійшов і я, зрозумівши, що опиратись даремно, наші супротивники стали просити пощади. Капітан відповів, що він готовий помилувати їх, коли вони заприсягнуться, що ще в своїй зраді, і пообіцяють допомогти йому заволодіти кораблем та відвести його назад до Ямайки. Вони навперейми почали заповняти його в своїй щирості і обіцяли безперечно коритися йому. Капітан задовольнився їхніми обіцянками і був ладен подарувати їм життя. Я не заперечував і зажадав тільки, щоб під час перебування на моєму острові в них були зв'язані руки й ноги. Поки все це відбувалось, я відрядив п'ятницю та помічника капітана до Паркаса. Наказавши їм принести вітрило та весла. Тим часом, почувши постріли, повернулись три матроси, які на своє щастя були відсутні. Побачивши, що капітан із полоненого став переможцем, вони навіть не спробували опиратись і дали зв'язати себе отже, ми здобули повну перемогу. Тепер капітанові й мені залишалося тільки розказати один одному про наші пригоди. Перший почав я і розповів йому всю свою історію. Він вислухав її з жадібною увагою і дуже дивувався з чудесної випадковості, що дала мені змогу зробити запаси провізії та зброї. А втім, не було нічого дивного, що моє оповідання так схвилювало його. Моє життя на острові було справжньою низкою чудес. А коли від моєї незвичайної долі його думка природно перенеслась до його власної, і капітанові здалося, ніби мене було збережено тут для того, щоб урятувати його життя, то по обличчю цього бувалого моряка потекли сльози, і він не міг вимовити більше ні слова. Я запросив капітана та обох його супутників до себе в замок, куди ми увійшли звичайним шляхом. Тобто через дах будинку. Я запропонував моїм гостям підживитись з тим, що було в мене, а потім показав їм своє хатнє господарство з усім хитромудрим приладдям, яке я зробив протягом багатьох років мого самотнього життя. Все, що я їм показував і про що розповідав, дуже дивувало їх, але найбільше капітана вразила моя фортеця, яку я так майстерно сховав. У гущавині дерев. Справді, завдяки тому, що дерева тут ростуть багато швидше, ніж в Англії, мій гайок за 20 років перетворився в такий густий ліс, що окрізь нього можна було пройти лише в одному місці вузенькою покрученою стежкою, якою я лишив навмисно для цього садячи дерева. Я пояснив моїм новим знайомим, що замок моя головна резиденція. Але, як в усіх вельможних осіб, у мене є ще й інша заміський палац, який я іноді відвідую. Я обіцяв їм показати його іншим разом, а поки що нам слід було подумати, як відібрати корабель у розбійників. Капітан цілком погодився зі мною, але додав, що не добере способу, як це здійснити, бо на кораблі залишилося ще 26 чоловік екіпажу. Оскільки вони всі брали участь у заколоті, тобто в такому злочині, за який годиться карати смертю, вони стоятимуть на своєму до останнього, бо добре знають, що коли здадуться нам, то по прибутті в Англію або якусь англійську колонію їх зараз же повісять. Отже, нерозважно вступати з ними в бій, маючи такі нерівні сили. Слова капітана примусили мене замислитись. Його міркування здавались мені цілком обґрунтованими, а проте нам треба було на щось зважитись і постаратись хитрощами заманити бунтівників у пастку і напасти на них зненацька, щоб не дати їм висадитися і перебити усіх нас. Тут мені спало на думку, що незабаром екіпаж корабля почне турбуватись про долю своїх товаришів та баркаса, і напевне. Пошла на пошуки другий баркас. Цього разу вони, мабуть, приїдуть озброєними, і тоді ми не подолаємо їх. Капітан визнав мої міркування за цілком слушні. Тоді я сказав, що насамперед нам треба подбати, щоб розбійники не забрали назад баркаса, яким прибула перша група, а для цього треба зробити його непридатним для плавання. Ми зараз же рушили до човна, забрали зброю. А також усе, що знайшли в ньому, а саме порохівницю, дві пляшки, одну з горілкою, а другу з ромом, трохи сухарів і велику грудку фунтів п'ять чи шість цукру, загорнену в парусину. Я дуже зрадів здобичі, особливо цукру та горілці, бо не куштував їх уже багато років. Винісши на берег весь цей вантаж. Я вже казав, що весла, щоглу вітрило та ми забрали раніше, ми пробили в дні Баркаса велику дірку. Таким чином, якби нам і не пощастило подолати ворога, він, принаймні, не міг би відібрати свого човна. Правду кажучи, я й не сподівався, що нам удасться захопити корабель, що ж до баркаса, то полагодити його було дуже легко. А на такому судні можна було дістатись до підвітряних островів, підібравши по дорозі наших друзів-іспанців, про яких я пам'ятав весь час. Гуртом, відволікши баркас у таке місце, куди не досягав приплив і, пробивши в його дні дірку, якої не можна було швидко залагодити, ми посідали відпочити й порадитись, що робити далі. Та не встигли ми розпочати нараду, як на кораблі вистрілили з гармати. І замахали прапором. Очевидно, це був закличний сигнал для Баркаса, а Баркас не рушав. Потім стріляли ще кілька разів і повторили сигнали прапором. Нарешті, не діставши відповіді на всі ці сигнали та постріли і не бачачи баркаса, з корабля спустили другу шлюпку. Все це було мені добре видно в підзорну трубу. Шлюпка попрямувала до берега. І коли підійшла ближче, ми побачили, що в ній було не менше десяти чоловік і всі з рушницями. Від корабля до берега було щось і шість миль, через те ми мали час роздивитися тих, хто сидів у шлюпці. Ми розпізнавали навіть обличчя. Шлюпку зносило течією трохи на схід від того місця, куди ми витягли баркас, і матроси гребли вздовж берега, щоб причалити саме там. Де причалив перший човен. Отже, повторюю ми добре бачили кожного з них в обличчя. Капітан пізнав їх усіх і зараз же дав мені коротку характеристику кожного. За його словами, між ними були три порядні хлопці. Він був певен, що їх залякали, і силоміць залучили до змови. Зате боцман, який видно був у них за командира, і решта матросів. Як і ті, що залишилися на кораблі, були невиправні мерзотники, готові на що завгодно. Капітан побоювався, що ми не встоїмо супроти них. Я посміхнувся і відповів, що люди, поставлені в такі умови, як ми, вже не відчувають страху. Хоч би що чекало нас у майбутньому, а все ж воно буде краще, ніж теперішнє наше становище. Отже, Будь-який вихід із цього становища, навіть смерть, ми мусимо вважати за визволення. Я спитав, що думає він про моє тут животіння, і невже він не вважає, що мені варто ризикувати життям ради свого визволення? Де поділась, сер, сказав я, ваша впевненість, що мене збережено тут для того, щоб врятувати вам життя? Впевненість, яка так наснажувала вас недавно, що ж до мене, то в усьому цьому мене бентежить тільки одне. Що саме? спитав він. Як ви сказали, серед цих людей є троє чи четверо порядних, вартих помилування? Коли б вони були негідниками, я б ні хвилини не вагався, що сам Бог, бажаючи покарати їх, передає їх нам у руки. Бо кожен, хто ступить на цей острів, буде в нашій владі, і залежно від того, як він поставиться до нас, помре або житиме. Я говорив бадьорим рішучим тоном, з веселим обличчям, моя впевненість передалась капітанові, і ми щиро взялись до справи. Як тільки з корабля спустили другу шлюпку, ми подбали про те, щоб розлучити наших полонених і добре заховати їх. Двох із них, як найбільш ненадійних так принаймні характеризував їх капітан, я відіслав під наглядом п'ятниці та помічника капітана до моєї печери. Це було досить віддалене місце, звідки арештованих не могли почути, і звідки їм нелегко було б утекти, бо навряд чи вони знайшли б дорогу в лісі, їх посадили зв'язаних. Але залишили їм їжі і сказали, що коли вони будуть себе поводити сумирно, то через день два їх звільнять. Зате при першій спробі втекти уб'ють без жалю. Вони обіцяли терпляче зносити ув'язнення і дуже дякували, що їх не покинули без їжі та подбали, щоб вони не сиділи в темряві, бо п'ятниця дав їм кілька наших саморобних свічок. Вони були певні, що п'ятниця залишився вартувати біля входу до печери. Зрештою полонених ми обійшлися м'якше. Щоправда, двох ми залишили поки що зв'язаними, бо капітан за них не ручався. Але двох інших я взяв до себе на службу за рекомендацією капітана і після того як обидва вони врочисто заприсяглись мені у вірності. Отже, рахуючи цих двох та капітана з двома його товаришами. Нас було тепер семеро добре озброєних людей, і я не мав сумніву, що ми переможемо тих десятьох, які наближалися до острова, тим більше, що серед них, за словами капітана, було троє або четверо чесних хлопців. Підійшовши до острова в тому місці, де ми покинули баркас, вони причалили, висіли шлюпки і витягли її на берег. Чому я був дуже радий. Правду кажучи, я боявся, що вони стануть на якір, не допливши до берега, і що частина людей залишиться вартувати шлюпку, тоді ми не змогли б захопити її. Вийшовши на берег, вони насамперед кинулись до баркаса і дуже здивувались, коли побачили, що з нього зникли всі снасті і весь вантаж, а в дні зяє дірка. Поміркувавши з приводу цієї несподіванки, вони заходилися щосили гукати своїх товаришів, сподіваючись, що їх почують. Довго кричали та галасували, але відповіді не одержали. Тоді вони стали колом і, за командою, всі разом випалили з рушниць. Гучна луна розляглася лісом, але й це не дало ніякого наслідку. Ті, що сиділи в печері, не могли нічого чути, а ті, що були коло нас, хоч і чули, але не посміли відгукнутись. Пропажа їхніх товаришів так приголомшила матросів, що вони, як розповідали нам згодом самі, вирішили повернутись на корабель і повідомити, що баркас продірявлений, а людей, мабуть, усіх перебито. Ми бачили, як вони, хапаючись, спустили на воду шлюпку і сіли в неї. Капітан, який досі все ще сподівався, що нам пощастить захопити корабель, тепер зовсім занепав духом. Він боявся, що коли на кораблі дізнаються про зникнення команди Баркаса, то знімуться з якоря, і тоді всі його надії розвіються пилом. Та незабаром у нього з'явився новий привід для страху. Не встигла шлюпка відійти трохи від берега, як ми побачили, що вона повертається. Мабуть, порадившись, матроси прийняли нове рішення. І справді, залишивши в шлюпці трьох чоловік, решта сім висіли і пішли вглиб острова шукати своїх зниклих товаришів. Справа для нас повернула на гірше. якби ми навіть захопили тих сімок, що вийшли на берег. То й з цього не було б користи, бо шлюпка з рештою повернулася б назад, і корабель, напевне, знявся б з якоря, розпустив вітрила, і ми не змогли б уже його відвоювати. Проте нам не залишалось нічого іншого, як чекати, що буде далі. Висадивши сімох чоловік, шлюпка з рештою трьома відійшла на чималу відстань від берега і стала на якір, позбавивши нас будь якої змоги добратись до неї. Семеро розвідників, тримаючись у купі, прямували до горбка, де було моє житло. Нам їх було дуже добре видно, вони ж не могли бачити нас. Ми все ще сподівалися, що вони підійдуть трохи ближче, тоді ми змогли б вистрілити в них, або, навпаки, відійдуть трохи далі і цим дозволять нам вийти з нашої схованки. Але, діставшись до вершини пагорба, Звідки можна було бачити всю північно-східну частину острова, що спускалась до моря спадистими, лісистими долинами, вони спинились і знову заходились кричати та гукати, поки не похрипли. Нарешті, боячись, мабуть, відходити від берега та один від одного, вони посідали під деревом і почали радитись. Залишалося тільки, щоб вони заснули як ті, що приїхали в першій групі. Тоді наша справа була б виграна, але страх не навіває сну, а ці люди, як видно, чогось боялися, хоч і не знали, яка їм загрожує небезпека і звідки вона може прийти. Тут капітан запропонував вельми розумний план, а саме, на той випадок, якби вони вирішили ще раз подати сигнал пострілами своїм зниклим товаришам, ми... Могли б напасти на них відразу після того, як вони вистрілять, і отже їхні рушниці будуть розряджені. Тоді, казав він, їм залишиться тільки здатись, і справа обійдеться без кровопролиття. План мені подобався, але здійснити його можна було лише за тієї умови, що ми будемо близько від них, коли вони дадуть залп, і ми зможемо атакувати їх перше ніж рушниці будуть знову заряджені. Та вони й не думали стріляти. Ми довго сиділи в засідці, не знаючи, на що зважитись. Нарешті я сказав, що, на мою думку, нам не слід нічого розпочинати, поки не настане ніч. Коли ж на той час ці семеро не повернуться до шлюпки, то ми в темряві непомітно проберемося до моря і може, нам пощастить заманити на берег тих, що залишились у шлюбці. Час тягнувся нестерпно повільно, і нам здавалось, що їхня нарада ніколи не скінчиться. Але раптом ми не на жарт занепокоїлись, побачивши, що вони підвелись і рішуче попрямували до моря. Мабуть, страх перед невідомою небезпекою виявився сильніший за почуття товариськості, і вони вирішили покинути будь-які розшуки і повернутися на корабель. Коли матроси подались до берега, я відразу зрозумів, що вони, залишивши своїх товаришів на призволяще, збираються пливти назад, як виявилося згодом, так воно й було. Я поділився своїм здогадом з капітаном, який остаточно впав у розпач. Але тут мені зненацька спала на думку хитрість, яка могла примусити їх повернутись, що найкраще відповідало нашим планам. Я наказав п'ятниці і помічникові капітана піти на захід від бухточки до того місця, де висідали дикуни в день визволення п'ятниці. Далі, піднявшись на горбок, за півмилі від нас, кричати, скільки сили, поки їх не почують матроси, а коли ті відгукнуться, перебігти на інше місце і знову гукати. Таким чином, весь час міняючи місце. Заманювати ворогів у глиб острова, поки вони не заблудяться в лісі, а тоді вказаною мною обхідною дорогою повернутись до мене. Матроси вже сідали в шлюпку, коли з боку бухточки залунали голоси п'ятниці та помічника капітана. Вони зараз же відгукнулись, побігли вздовж берега на голоси, але, добігши до бухточки, мусили спинитись. Оскільки був час припливу і вода в бухточці стояла дуже високо. Порадившись, вони гукнули своїм товаришам, які лишились у шлюбці, щоб ті під'їхали і перевезли їх на другий берег. А цього я й чекав. Переправившись через бухточку, вони пішли далі, взявши з собою ще одного. Таким чином, у шлюбці залишилось тільки двоє. Я бачив, як вони відвели її у самий кінець бухти і прив'язали до невеликого пенька. Все складалося для нас як найкраще. Давши п'ятниці та помічникові капітана змогу діяти самостійно, я наказав решті загону йти слідом за мною. Кінець дев'ятої частини Далі буде. Якщо вам подобається слухати про пригоди Робінзона Крузу, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок. Щиро дякую всім, хто підписався, і до зустрічі!